Така сніжна зима, хіба що до вподоби дітлахам. І проблема не в тому, що важко пересуватися як пішки, так і транспортом, а й в тому, що важко собі уявити, що буде, якщо ця вся снігова маса почне танути. Початок лютого, на термометрі плюсова температура. В управлінні водних ресурсів басейну річки Тиса кажуть, вживають превентивних заходів, постійно моніторять дамби річок. Наразі серйозної загрози відлига не несе, проте надалі все залежить від подальших примх природи. Закарпаття, в принципі, такий регіон, що загроза паводків, навіть і без снігу тут може бути. Я би сказав так, що зараз ситуація складається нормально, оскільки ми бачимо, що днем у нас плюсові температури, вночі мінусові, тобто сніг потихеньку тане. Будемо надіятися, що весь разом він зразу не зійде, а буде сходити поступово. В принципі, по великому рахунку, сніг як таковий, він сам по собі не є страшний. А от якщо на нього будуть випадати велика кількість опадів, от тоді вже можна очікувати якихось ситуацій надзвичайних, може навіть із дуже високими рівнями води. Плюс 12-14 градусів на рівнині Закарпаття. Такі прогнози гідрометеоцентру на найближчі 3-4 дні. У високогір'ї 4-8 градусів тепла. Це призведе до того, що буде інтенсивно танути сніг. І внаслідок цього будуть відбуватися підвищення рівнів води. Найбільш інтенсивне снігопадання ми очікуємо саме в неділю. Це не призведе до якихось ризиків від річок. Снігопадання утворить хвилю паводку в межах корінних берегів без виходу на заплаву. Температури будуть знижуватися, а значних опадів за цей період ми не очікуємо. Тому пройде все досить спокійно. Метеорологи кажуть, під час відлиги ймовірні льодоходи на річках, проте без негативних наслідків. Також запевняють, ситуація не повинна призвести до катастрофи. Управління ДСНС України у Закарпатській області на своїй сторінці у Фейсбук попереджає про небезпеку, пов'язану з відлигою та опадами. Це стосується підняття рівня річок до 1,5 метра та підвищення ймовірності сходження лавин на високогір'ї. Крім сніголовинної небезпеки третього рівня, існує загроза і суву снігу на дороги, тому варто бути обережним.